На годиннику 11 вечора команда «Інтера» і я, Анастасія Даугли, готові представити випуск новин. 66 бойових зіткнень зафіксовано на фронті від початку доби. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Найнапруженіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Там відбулося понад третина усіх боїв. Також загарбники активно штурмують на турецькому відтинку. На Харківському ворог атакував тричі, тероризує тамтешні міста та села кабами. Зокрема, росіяни завдали 4 авіаударів поблизу Липців, 4 бомби розірвалися біля вовчанських хуторів, а на Вовчанськ скинули 6 боєприпасів. На Покровському напрямку відбулося 24 штурми. Росіяни намагаються наступати у районах Новоолександрівки і Прогреса. 3 кабами окупанти бомбардували Іванівку та Лисичне, а в район Олександрополя тричі запускали некеровані ракети. Більше про ситуацію на фронті. Дивіться в огляді. На дорогу смерті перетворився для росіян шлях до села Красне на Харківському напрямку. Десятки спалених машин, зокрема й броньованих. Колона техніки не дійшла на підмогу рашистським підрозділам. Проте на цьому відтинку фронту інтенсивність атак не зменшується. Ось це відео з камери бійця 3-ї штурмової за позивним «Комфорт». По групі наших кулеметний вогонь спереду із посадки праворуч. Але військовиків це не зупиняє. Прикройте! Викрой право! Давайте, рух! Тим часом батальйон безпілотників підірвав спостережний пункт окупантів з одного дрона. Знищив самохідну установку «Нона-С», влучили у польовий склад боєприпасів. 43-я бригада на Куп'янському напрямку вистежила та рознесла на шмаття російську систему «Сонцепьок». На Кремінському напрямку ворожі логістичні шляхи перебувають під контролем бійців «Азову». Пілоти дронів шукають маршрути в обхід засобів РЕБ, щоб не дати окупантам підвести піхоту та зброю на позиції. А прикордонники «Помсти» в Серебрянському лісі розтрощили ударними пташками укриття противника під постійними обстрілами і прифронтові села Луганщини. Невське зазнало обстрілів з артилерії та БПЛА. По Макіївці ворог поцілив з артилерії, реактивної системи залпового вогню та активно застосовував безпілотники у зазначеному районі. Важкі бої і під Турецьком. Там росіяни застосовують тактику випаленої землі кабами. Десятки згарищів від мінометних та артилерійських пострілів. Шокують кадри аеророзвідки «Амбрела» 32-ї бригади. Важкі зіткнення у передмісті, у Залізному та Південному. На Краматорському напрямку бої точаться за Григорівку, Андріївку, Часів'яр. Біля Кліщіївки холодноярівці полюють на окупантів. А бійці окремої президентської бригади наздогнали ворога дроном і в погребі. Та росіяни потроїли зусилля на Времівському напрямку. За даними ресурсу «Діпстейт», масованим штурмом ворог захопив північну частину Урожайного. І найгарячіше залишається на Покровському відтинку. На Покровському напрямку наші захисники відбили 40 штурмових дій в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинове, Прогрес, Лозувацьке, Новоселівка, Перша та Ясно-Бородівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки. Росіяни скинули бомби на Мирноград, поцілили в автобус на зупинці. Загинули жінка та 3 чоловіків, серед них і водій транспорту. Серед поранених – підліток. Це як решето, сидіння всі прошите наскрізь. Автобус він сідав одно і то же время людей на роботу, з роботи возить. Ще 2 людей вбито у Костянтинівці. Є поранені після авіаударів і в Лимані та Новомиколаївці. Усе складніше вивозити людей з прифронтових населених пунктів. 3 жителів Красногорівки ледь встигли заскочити до броньовика «Білих Янголів». Давай, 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 закидуй, швидше. Давай, швидше. Давай, давай, залазь, Катя, сюди. Правоохоронці закликають цінувати життя і не зволікати з евакуацією. З довірою до Збройних сил України Тетяна Литвин, «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини». Який вигляд нині має лікарня у Липцях на Харківщині, показали в МВС. На цій лінії оборону тримають бійці бригади «Рубіж» Національної гвардії. Кажуть, ворог зазнав чималих втрат, тож кількість піхотних атак зменшилася. Проте росіяни і далі закидають село кабами та обстрілюють з артилерії. Лише за цей тиждень на Липці впало понад 40 керованих авіабомб.
Харківщина знову зазнала ворожих ударів. Постраждали двоє людей. Про таке повідомляє Харківська обласна прокуратура. Увечері росіяни з авіації атакували село Богуславку Ізюмського району. Поранення дістав 21-річний чоловік. Зруйновані приватні обійстя. Попередньо ворог ударив ФАБом 500. Під авіаційним обстрілом опинилося і село Ківшарівка Куп'янського району. Там поранена 53-річна жінка. Пошкоджені багатоквартирні будинки. Окупанти півгодини обстрілювали градами Білопілля на Сумщині. Міський голова Юрій Зарко повідомляє про 18 прильотів у центрі міста. Унаслідок атаки щонайменше троє жителів поранені. Пошкоджені багатоповерхівка, приватні садиби, школа, лікарня, гаражні приміщення та лінія електропередач. У Херсоні від повторного обстрілу росіян постраждав рятувальник, повідомляє ДСНС України. Сьогодні вдень окупанти поцілили по околицях міста. Через влучання загорілося складське приміщення та сухостій. На місце прибули вогнеборці та почали гасити пожежу. Тієї миті ворог здійснив повторні удари. Унаслідок атаки в одного з ДСНСників травма слуху. Херсонщина під постійним обстрілом росіян. Напередодні ворог поливав вогнем понад два десятки населених пунктів регіону. П'ятьох людей росіяни вбили, ще дев'ятьох поранили. Серед них є дитина. Про наслідки атак Інтеру в ефірі марафону розповів начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Внаслідок обстрілу Чорнобаївки вчора ввечері постраждала дуже сильно, отримала важкі поранення дівчина, 16-річна. Вона якраз в момент обстрілу вона перебігала до батьків в літню кухню, якраз попала майже в епіцентр, туди, куди прилетів снаряд. Одразу травматична ампутація руки, лівої кісті. На жаль, констатуємо, що вже в лікарні не змогли спасти і ногу одну, багато дуже. Будинків зруйновано більше 50 приватних будинків, багатоквартирні є пошкоджені. Знову атакують лінії електропередач, трансформатори для того, щоб лишити без світла в такий час нашу Херсонщину. По сухостою працюють підпалювальними снарядами, які стовідсотково підпалюють і будинки, і траву суху. Вони це навмисно роблять для того, щоб більше було пожеж. На Дніпропетровщині уперше за час повномасштабного вторгнення народилася трійня. Батьками стали жінка з Марганця, її будинок розбили росіяни, та чоловік з Маріуполя. Його рідний дім нині окупований. Утім, новоспечені тато і мама щасливі. Наш репортаж. Ходили на ОЗД і відразу сказали. Спочатку подумали, що двійнята, а потім каже лікар: «Ні, почекай, у тебе все-таки трійнята». Валерія – щаслива матуся Трині. Молодій мамі 30. Вона вже виховує двох хлопчиків і дівчинку. Але зізнається, звістка про таке поповнення в родині дещо спантеличила. Породілля з Марганця, її будинок зруйнували росіяни. Нині живе в Нікополі. Трохи було складно, особливо ходити, але нічого, кріпилася. Усе ж таки це щастя. Валерія стала першою, хто за час повномасштабного вторгнення народив на Дніпропетровщині трійню. Пологи були передчасними на 35-му тижні вагітності, але це не стало для медиків несподіванкою. Дуже складна робота для наших медичних працівників. Це була мультидисциплінарна команда, яка склалась з трьох бригад лікарів-неонатологів, медичних сестер, ціла бригада акушер-гінекологів, яка приймала ці пологи. Лікарі кажуть, медичні бригади, як власне і реанімація, і профільні відділення були готові ще за кілька днів до перших переймів. Вилучені діти були в плодових пузирях, так як це повинно бути при народженні передчасно народжених дітей. Зразу миттєво було стояли три бригади уже неонатологів, реанімація була, дитяча реанімація. З самого початку допомога їм надавалася цим діткам. Одна дитинка зразу пішла в реанімацію, більш підпитану, вона там недовго пробула. Зараз всі діти з мамами, з батьком, все добре. Крововтрати в нас не було. Дівчинки ще годуються через зонд, а хлопчик уже починає смоктати самостійно. Зараз плануємо перехід дітей на материнське молоко. Влада, Богдана і Артем, так назвали немовлят, мають гарний апетит і добре розвиваються. Та коли з'явилися на світ, кожен не важив і 2 кілограмів.
Артемко народився кіло 780, Владочка кіло 960, а Богданочка кіло 890. Ну, майже по 2 кілограми. Максим – батько Трійні, чоловік із Маріуполя, 4 роки, як живе в Нікополі, там і познайомився із Валерією. До виховання Трійні каже – готовий. Що один, що троє. Перші півроку протримаємося. Упоралися ж, доки вагітні були. Впораємося. З Дніпра Олена Мадалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон» і «Єдині новини». У Чернівцях відбувся благодійний фестиваль «Брама Черна». Його мета – зібрати кошти на потреби Буковинської 107-ї бригади. Відвідувачі патріотичного заходу мали змогу взяти участь в аукціоні, побачити виставку військових автівок та скуштувати козацьку кухню. Ольга Лучик – докладніше. Картини, книжки і трофеї. На фестиваль воїни приходять не з порожніми руками. Це гільза 105 мм НАТО артилерійського снаряду. Це побратими артилеристи подарили мені цю гільзу. Вони нас прикривали. Це гільза 338-го калібру Лапуа Магнум снайперського патрона, з якої був ліквідований одна одиниця ворожої сили, яка прийшла до нас напроваджувати нам їхній руський мір. Основна умова придбання лотів на брамі Черні – донат. Денис також приніс гільзи. Воювати пішов 2014-го. Тоді йому виповнилося 21. Нищу ворога на Луганському напрямку, згодом звільняв Харківщину. Каже, надважливо підтримувати бійців. Зараз найбільша потреба на фронті – безпілотники. У дронах БПЛА, квадрокоптери, FPV-дрони. Ну, звичайно, це і ремонт техніки, тому що там техніка довго не живе. Треба якби і обслуговування, і запчастини. Денис переконаний, усі, хто в тилу, мають працювати на перемогу. Спека якась, світла немає, то потрібно в першу чергу думати про воїна. Якщо мені тяжко тут, ну, там цивільній людині, то треба задуматись, а як зараз там воїнам нашому, да, нашому товаришу, побратиму, тому що і у різних є ж там і браття служать, і товариші. Як йому зараз, як зараз йому в цю спеку виконувати бойові завдання 24/7 в спорядженні, в засобах захисту, будучи в окопі, в бліндажі, особливо цю спеку, без води, без комфортних умов. Як це воно – бути у спеку, у спорядженні, могли спробувати відвідувачі фестивалю. Стою хвилин 5, то вже відчуваєш на собі важкість, чесно. Відчуваю важкість, перш за все, і вдячність військовим за те, що вони нас захищають. Постійно тискаючи ці штуки кожен день. Крім того, усі охочі могли пройти вишкіл з тактичної медицини. Часом на аукціоні продані вже й перші лоти. Треба підтримувати наших земляків 107-му бригаду, не тільки 107-му, але ми опікуємося ними. І ми мусимо робити тут в тилу все можливе і неможливе. Тому що ми нарікаємо на спеку. В нас багато якихось таких речей відбувається, які нас виводять з зони комфорту. Але ми мусимо пам'ятати, що воїн в окопі теж, бачите, я говорю і я розчулюсь, йому не те, що йому не стерпно всю спеку. А уявіть, в окопі, а якщо це ще в умовах жорстокого бою. Не забуваємо про це. Ми не маємо права опускати руки. Ми не маємо права зневірюватись. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Коротка, але хороша розмова. Саме так охарактеризував Джо Байден свій телефонний дзвінок до Дональда Трампа після того, як на 45-го президента США скоїли замах. Про це повідомляє американський лідер у своєму зверненні до нації. Також він заявив, що доручив секретній службі гарантувати повну безпеку Трампа, посиливши його охорону. Байден засудив напад і наголосив, що у США немає місця політичному насильству. Я доручив, щоб це розслідування було ретельним і швидким. І слідчі матимуть усі необхідні ресурси, щоб це зробити. Допоки це розслідування триває, ось що ми збираємося робити. По-перше, пан Трамп, як колишній президент, кандидат від Республіканської партії, вже отримує підвищений рівень безпеки. По-друге, я доручив голові секретної служби переглянути всі заходи безпеки для Національного з'їзду Республіканської партії, початок якого запланований на завтра. І по-третє, я наказав провести незалежне розслідування, щоб точно оцінити, що сталося.
Відновити ядерну енергетику має намір італійський уряд. Про це заявив виданню Financial Times тамтешній міністр навколишнього середовища та енергетичної безпеки. У відомстві планують, що до 2050 року на атомну енергетику в Італії має припадати щонайменше 11% загального споживання електрики. Для цього вже почали працювати над законодавством, що дозволить інвестувати в малі модульні ядерні реактори, які можна ввести в експлуатацію протягом 10 років. Нагадаю, останню АЕС у Україні закрили 35 років тому. Наступний випуск новин о півночі, а зараз дивіться проєкт Ірини Баглай 4.5.0. Марафон триває.